Під час пленарних засідань парламенту підтримав установу, яка сприятиме якісному розгляду євроінтеграційних законопроєктів, наголосив народний депутат України Владислав Поляк. Головна мета – глибокий аналіз поданих урядом документів та водночас дієві прийняття рішень для винесення їх на розгляд Ради. Також у сьогодні в зв'язку з вкрай важкою соціально-економічною ситуацією в країні Рада заборонила підвищувати тарифи на газ, опалення та гарячу воду. Такий мораторій встановили на час дії воєнного стану – на 6 місяців після його закінчення. Реалізувати це уряд планує завдяки залученню понад 125 мільярдів гривень від міжнародних партнерів на покриття різниці тарифів.